Вступ до вищих навчальних закладів США триває близько року і складається з 5 кроків. По-перше, склади свій список університетів для вступу. В США є більше 4000 акредитованих вищих навчальних закладів. Важливо дослідити всі доступні можливості. Обери свій список американських ВНЗ, визначивши власні пріоритети щодо рівня освіти, програми, вступних вимог та фінансових можливостей. Вартість навчання у вишах США та можливості отримання фінансової допомоги є дуже різними, тому розробити стратегію фінансування вищої освіти є важливим другим кроком до успішного вступу. Розроби свою стратегію фінансування, яка може включати власні кошти, стипендії від університетів, урядові чи приватні гранти, роботу під час навчання та інше. Вищі навчальні заклади можуть мати різні вимоги до документів вступників. Важливо особливо акуратно і точно зібрати весь перелік документів для кожного з твоїх університетів. Потім подай на розгляд приймальній комісії. Вступивши до вищого навчального закладу США, тобі потрібно отримати від університету документи та подати заявку на студентську візу. Останнім кроком у підготовці до навчання в університеті США є відвідання передвиїзної орієнтації Education USA. Ти дізнаєшся про особливості американської культури, студентського життя та законодавчі вимоги до іноземних студентів.